Понад 500 мирних жителів загинули, ще 2 тисячі поранені внаслідок наступу урядових військ у сирійській провінції Ідліб. Про це повідомляє місцевий центр моніторингу прав людини. Операція за підтримки російських військових почалася у регіоні наприкінці квітня. За словами правозахисників, армія навмисно завдає ударів по мирному населенню і скидає бомби на лікарні. Раніше вони повідомляли, що під час атак урядові сили використовують касетні боєприпаси і запалювальну зброю. Москва і Дамаск цю інформацію заперечують. Російські військові стверджують, що відбивають атаки джихадистів, пов'язаних з терористичним угруповуванням Аль-Каїда.